що важливо, говоримо про справді важливі моменти для нашої держави. І, як бачимо, в нас і «Слуги народу», і ЄС – це партії, які між собою дуже часто сваряться, але тут позиція, ну, можливо, вона різна, але це точно не позиція до сварки. Про російські медіа ви згадали, Софія Федина? Давайте поглянемо, що твориться там останні кілька днів. Ми от коли промоніторили це, ми точно переконалися, що про це треба говорити, і це важлива тема для України, враховуючи, що у Росії в їхніх всіх ток-шоу просто іншої теми вже не існує. Дивимося. От президента незалежный требует вернуть звание героев Украины Шухевичу и Бандере. Вы не ослышались, гитлеровский коллаборант Бандера и гаупман нацистского Абвера Шухевич должны стать героями официально. Бандеровщину и нацизм требуют законодательно закрепить в качестве национальной идеологии. Вот это все, что происходит, это все какое-то бесовщина. Почему это законно? Решите ее, решение какое? Ну, что значит нацистское государство? Украинцев, да их сотни тысяч убили бандеровцы. На той же Западной Украине получили боевой опыт сотни тысяч людей, носителей этой идеологии. Страшно признать, но украинцы перестают быть нам братским народом. Нарешті, ми це почули з уст Ольги Скабєєвої. І ще важливий меседж – бандерівська держава. Хай так.